Всім привіт! З вами Play.ua, мене звуть Антон. На годиннику 6 ранку, і що це означає? Та нічого це не означає, просто я спати хочу і їду додому з Києва. А що в Києві забув? Можливо, хтось питає. Був на заході HyperX Dynamo Basel. Команда HyperX організувала шоу-матч між двома футболістами реального Динамо Київ та двома футболістами реального Динамо Київ, але кіберспортивного у дисципліні FIFA 17. Ви подивіться, що відбувалось на заході, а я трохи посплю. Щось я заплювався. А також нам показали нові гаджети від HyperX, які ще навіть не анонсували. Огляди на них ви зможете побачити на нашому каналі. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наші канали та пишіть ваші коментарі. Для нас вони дуже важливі. А ще вступайте до наших груп. Па-па!